Звільнення 5 українських заручників зірвалося через позицію представників ХОРДЛО. Про це повідомила перша віце-спікер парламенту Ірина Геращенко, коментуючи вчорашнє засідання контактних груп у Мінську. Водночас вона нагадала, що вже завтра можуть бути звільнені двоє українців, незаконно утримуваних в російських в'язницях. Крім того, у Мінську сторони домовилися про розведення сил та засобів біля станиці Луганської. Якщо буде дотримано режиму тиші, то вже 5 березня відкриють КПП «Золоте» на Луганщині. Також домовлено про відновлення мобільного зв'язку на окупованій частині Донбасу. Представники бойовиків запевнили, що гарантують безпеку для ремонтних бригад.